По Чорному морю. Туди окупанти вивели один корабель, він є ракетоносієм, проте ракет на борту немає. Про це повідомляють у військово-морських силах. А в Азовському морі на бойовому чергуванні перебуває 7 ворожих кораблів. Серед них 2 ракетоносії калібрів, середній залп, потенційно це 16 ракет. Натомість в акваторії Середземного моря кораблів країни-агресорки немає. Дмитро Плетенчук із нами, капітан 3-го рангу, речник військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаємо. Наші вітання. Вітаю, студія, вітаю глядачів, добрий вечір. Що ми маємо розуміти про ситуацію в морях, коли ми бачимо цю статистику? Адже ж видихати спокійно навряд чи, але до чого потрібно бути готовими, а де можна трохи розслабитись? Насправді, розслабимося ми вже, мабуть, після закінчення цієї війни нашою перемогою, але ненадовго, тому що враховуючи те, хто у нас сусід, і враховуючи нашу історію відносин, так би мовити, негативно, то, звісно, знаєте, це як в банках. От є погана кредитна історія у клієнта, і довіри до нього нема. На жаль, суспільство українське досить часто забуває про це, а потім, відповідно, ми маємо всі разом наслідки цієї поганої пам'яті розгрібати всією країною. Але це лірика. Що стосується моря, так, ми бачимо, в Чорному морі перебуває і надалі підводний човен, який розрядився кілька днів тому. Спочатку він запускав одну ракету по Миколаївщині невдало, потім ще 3 застосовував, і тому він порожній. Звісно, в якийсь момент він повернеться в пункт базування Новоросійськ, там його замінить інший носій. В принципі, їх зараз в строю у них 2. 636-го проєкту, і плюс 3-й підводний човен, який не є носієм. От в такий спосіб вони присутні в Чорному морі. В Азові, так, там є угрупування більше. Вийшло туди, ймовірніше за все, саме з метою навчання особового складу, але, як ви бачите, навчання закінчилося з застосуваннями. Після всіх верифікацій все ж таки дійшли висновку, що застосовували вони і з Азову, і з Чорного моря. Тому, відповідно, відстрілявся один фрегат і повернувся в пункт базування в Новоросії. Цього разу пощастило йому зробити цей перехід. Ну, зараз там залишається 2 одиниці, можуть мати до 16 ракет, в принципі. Решта кораблів, в принципі, не важливі в цій акваторії для нас станом на зараз. Скажіть, будь ласка, те, що вони... Використання, так, запуску калібрів з Азовського моря, здається, ж ви нещодавно казали про те, що це свідчить про... Про те, що Азовське море вони вважають більш безпечним, аніж Чорне море. Для нас це, в свою чергу, стає важчою задачею. Ну, морським дронам, мабуть, важче проплисти всю акваторію Чорного моря, а потім ще й в Азовське зайти і ліквідувати там якусь посудину. Чи роль не грає? Ну, звісно, їхнє... Уявлення безпеки базується на тому, що вони там Керченську протоку фактично перегородили своїми баржами. І, звісно, вони можуть вважати, що звузивши прохід в такий спосіб, вони зменшують вірогідність того, що там зможе пройти дрон. Ну, тут все насправді дуже просто. І тут шукати якихось складних рішень не треба, тактичних. Єдина мета цих звужень – це додаткові можливості щодо контролю. Це зрозуміло. Чи є інші способи ураження? Ну, я думаю, згодом ми зможемо отримати відповідь на це питання. Сподіваюся, що вона буде позитивною. Маємо інформацію про мінування моря морськими дронами. І що цікаво в цьому контексті? Чи ми розуміємо ефективність замінованого, умовно кажучи, росіянами дна моря своїми мінами, коли підриваються їхні ж кораблі? Чи ми й допомагаємо підриватися їхнім кораблям саме за допомогою донних мін? Як це виглядає, пан Дмитро? Це виглядає як операція, розроблена військово-морськими силами, реалізована за допомогою наших партнерів Служби безпеки України. Тут теж насправді все просто, так, ми не розкриваємо одразу такі речі, такі операції, ми повідомляємо про це так досить опосередковано, не вказуючи, який спосіб, але враховуючи те, що росіяни, в принципі,
Звісно, вже розумію ці механізми, враховуючи те, що в принципі цей матеріал було оприлюднено. Можемо лише підтвердити, що це була операція спланована. Використовували ми при цьому в тому числі дрони Служби безпеки України, проводили цю операцію безпосередньо військово-морські сили. І результат нашої спільної праці з Службою безпеки України зазвичай дуже-дуже ефективний. І Керченський міст, так званий, не дасть брехати. І Павел Державін, такий у них патрульний корабель є поки що, який отримав 2 пошкодження під час цієї операції. І навіть буксир Муру, який вийшов їм на зустріч, теж не дасть збрехати. Такі назви, які я можу, наприклад, озвучити станом на зараз. Тому так, ефективність є, але це чергово підтверджує ту тезу, яку, в принципі, вже рік доношу до наших глядачів, що насправді кожна така операція є унікальною, і це чергове підтвердження цих слів. Кожна з них розробляється з врахуванням тих факторів протидії, які ворог вже використовує. Зрештою, якщо прослідкувати за вашими соціальними мережами, то ви вивели якусь там магічну формулу 5 і 11. 5 і 11. 5 – це про знищення корабля, 11 – про гармати. Чим закінчується рівняння, мене цікавить? Минулої доби закінчилося тим, що було 3, я вже навіть писати про це не став. Але там були інші результати, так, це офіційна інформація, вона є на офіційній сторінці. Звісно, глядач хоче бачити все це наочно, але війна, на жаль, це не кіно. Деякі речі ми взагалі не можемо показувати, так само, як і результати цієї операції свого часу. Але, звісно, що більшість таких кейсів, вони фіксуються. Чесно кажучи, був присутній під час подібних операцій, іноді банально оператор навіть не записує там. Або пам'яті нема, або береже, або часу нема. По-різному буває, насправді. Іноді навіть не фіксується, особливо, коли це вже стає просто рутинною роботою. А там, в тій зоні відповідальності, сильність бойових дій, як ми бачимо, така, що ворог несе суттєві втрати. Не буду коментувати цей напрямок, не мій вже напрямок, але якщо брати цю місцевість, так, там дуже багато таких локацій, де човни, там малі плавзасоби малорозмірні, вони просто слугують, в принципі, засобом пересування, там по-іншому задачі ці не вирішиш. Але, як ви бачите, іноді вони не вирішуються від слова зовсім у зв'язку з тим, що вони знищуються разом, звісно, з тими, хто в них. Херсонська, Миколаївська, Кіровоградська, Одеська області. Тут тривога лунає нині. На Кіровоградщині продовжує лунати. Було оголошено перед цим. Причина – балістика. Про це повідомляють повітряні сили. Будь ласка, знаходьтесь в укриттях цивільного захисту. Не нехтуйте інформацію. Дніпропетровщина, Полтавщина, Сумщина, Харківщина, Донеччина і Запоріжжя. Тут теж тривога продовжує лунати. Залишайтесь в укриттях. Пане Дмитре, от я... Повертаючись до човників, у нас з Оленою часто таке одне питання на двох, хто перший задасть. Якось воно так несвідомо виходить. А мені цікава динаміка використання ворогом цих човників. І, ну, в принципі, вона якимось чином змінна чи не змінна? Човники ж повинні рано чи пізно закінчуватись. Ну, як і човни. Ну, оте, що плаває. Ну, вони, звісно, і закінчуються, але все одно ресурс деякий є. Це штатні плавзасоби і морської піхоти, так званої Російської Федерації, конкретно 810-та бригада українська. Це і ті одиниці, які вони банально на лівому березі фактично вкрали у місцевого населення. Насправді Херсонщина – це рибальський такий край, і там багато таких, знаєте, кооперативів невеличких на березі, де у кожного там свій невеличкий елінг з човником. І там це просто такий спосіб проводити вільний час був традиційно. І дуже багато таких плавзасобів потрапило до рук російських окупантів, приватних. Так само вони туди можуть перекидати, в принципі, суходолом на лафетах можна достатньо великі одиниці перекидати, скажу я вам. А ті, що вони використовують, це маломірні плавзасоби там від 2-3 до 10 членів екіпажу, то ці взагалі легко. І, ну, бачимо, що поки що цей ресурс є. Хоча насправді вони вже дійшли до того, що так само, як завжди, мавпують нас і
вже вони шукають там допомоги серед населення своєї країни, там через волонтерство, як би це дико слово не звучало, в принципі, з того боку, і в пошуку тих самих плавзасобів. Пане Дмитре, вам спасибі, що долучилися до бесіди. Дмитро Плетенчук був із нами, капітан 3-го рангу і речник військово-морських сил.